Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Учасники вічів Зборові вимагали, щоб їхній район після завершення децентралізації не приєднували до Бережанського. Скільки районів загалом залишиться в області? На одній з тернопільських станцій швидкої допомоги – спалах коронавірусу. Захворіли 18 людей. Після тримісячної перерви в Тернопільському драмтеатрі провели першу репетицію. Як працюють актори в умовах послабленого карантину? У Зборові учасники віче вимагали, щоб їхній район після завершення децентралізації не приєднували до Бережанського, повідомила зборівчанка Марія Фір. За її словами, у заході взяли участь 300 людей, були на віче і голови районних рад Зборівського, Козівського, Підгаєцького та Монастириського районів. Зазначу, на Тернопільщині у жовтні із 17 районів має залишитися 3 або 4, про це розповів заступник голови облдержадміністрації Олег Валов. Він каже, зараз Кабмін розглядає два варіанти формування районів області. У першому йдеться про 3 райони – це Кременецький, Тернопільський та Чортківський. У другому – про 4 – Кременецький, Бережанський, Тернопільський та Чортківський. Віче проводять на площі Тараса Шевченка в Зборові. На нього прийшли жителі Зборова та навколишніх сіл. Вони розповіли, чому проти приєднання до Бережанського району. Бережання – то є щось таке глухе і відстале для нас. Навіть як показували лікарню Бережана, там страшні коридори обсипані. Подивіться на нашу лікарню. То чому ми повинні йти туди? Якщо об'єднати бідні райони в один, він ще стане біднішим. Історично склалося, що Зборівський район – самий потужний, самий великий. Багато, так сказати, населених пунктів, сільських рад, бережанці, вони не готові очолити таку велику громаду. Голова Зборівської об'єднаної територіальної громади Руслан Максимів каже, провів опитування серед жителів своєї громади, до якого району вони хочуть приєднатися. 3 тисячі людей за Тернопільський і 25 людей за Бережанський. Навіче приїхали також голови Козівської, Підгаєцької та Монастириської районних рад. Ми до Тернополя прив'язані вже ось багато років, оскільки отримуємо висококваліфіковану медичну допомогу, в першу чергу, так, в закладах обласних. Тому мешканці були категорично налаштовані на те, щоб приєднатися до міста Тернополя. Логістично Зборів, Козова, навіть і Підгайці ближче до Тернопільщини. Скажіть, будь ласка, скільки людей зі Зборова працює в Бережанах і скільки людей зі Зборова працює в Тернополі? Скільки автобусів зі Зборова йде в Бережани, скільки автобусів зі Зборова йде в Тернопіль? Це от такі прості елементарні речі. Як поділ області на 3 або 4 райони вплине на жителів Тернопільщини, розповів виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Кінцева мета децентралізації полягала в єдиному. Максимально наблизити всі послуги, які тільки можливо, до пересічного мешканця, який проживає в Озерній, Зборові, Козовій, Бережанах. По великому рахунку, коли децентралізація завершиться, пересічному мешканцю будь-якого міста, села, селища не буде важливо, де знаходиться центр його району. Заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Віктор Устенко розповів, чому облдержадміністрація запропонувала сформувати 4 райони, а не 3, як пропонував Кабмін. І чому Зборівський район об'єднують саме з Бережанським. Якщо ми об'єднуємо рівноцінні райони, типу Зборова, Бережан, так, то всі державні інституції, які мають бути в районах, вони можуть бути розподілені між цими районами, а представництво громад має бути більш-менш рівномірне в районній раді, скажімо, і відстоювання інтересів відповідної території. Якщо ми приєднаємо до, скажімо, більшого міста, до більшої якоїсь, да, чи буде переносити, скажімо, податкову Тернопіль в Зборів? Я думаю, що це нереально, правда? Віче тривало 1,5 години. Люди вирішили зібратися завтра об 11-й годині біля Тернопільської облдержадміністрації, щоб обговорити можливість приєднання Зборівського, Козівського, Підгаєцького та Монастириського районів до Тернопільського. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Поліцейські, які були на віче в Зборові, про кількість учасників заходу і про те, чи були порушення громадського порядку та карантинних вимог, не повідомили і відмовилися називати своє ім'я та прізвище.
Тим часом 42 жителів Теребовлі підписали звернення залишити Теребовлю районним центром і не розділяти район, повідомив член Національної спілки художників з Теребовлі Микола Шевчук. За його словами, звернення відправили до Кабміну, комітетів з питань організації державної влади і розвитку громад, Тернопільської обласної ради та облдержадміністрації, а також до Теребовлянської міської ради. В списках, що ну там тільки десь до півсотні підписів, тому що це представники активного зрізу населення громади. Тобто там і голови селищних рад, і місцеві активісти з різних сіл і з самої Теребовлі. Тому поки що тільки так 50 підписів. Ну, це кажу, що це не свідчить про те, що тільки 50 людей підтримують дану ініціативу. Тому що в усіх коментарях в соціальних мережах один на сотню може ще не розуміти переваг створення районного адміністративного центру в Теребовлі. Заступник голови облдержадміністрації Олег Валов розповів, що згідно із варіантом поділу на 4 райони, частина Теребовлянського району увійде до Тернопільського, а інша – до Бережанського. Якщо ж районів буде 3, Теребовлянський увійде до складу Тернопільського. Колишні записка по Мінрегіону, от ви бачите, Теребовлянський район був передбачений в адмініструванні Тернопільської області. Можна розглядати і Теребовлянський район. Питання в тому, що ми зараз цього зробити вже не можемо. Тобто це вже вирішує питання в Кабінеті міністрів. І як вони розподіляють, так воно і буде. Хоча дуже буде шкода, тому що якщо брати потім от розподіл Тернопільський, Кременецький і Чортківський, просто якщо подивитися на цю територію, а ще взяти з урахуванням міста Тернопіль кількості населення, це буде такий великий район, який цих два просто з ним конкурувати не можуть. Обговорення щодо того, скільки районів має бути на Тернопільщині, тривають з 2015 року, каже заступник голови облдержадміністрації Олег Валов. За його словами, обласна рада відправляла у Мінрегіон пропозиції щодо кількості районів, розповів, чому зараз розглядають 3 і 4 райони. 4 райони нам дають додаткову адміністративну одиницю, яка дасть краще сферу обслуговування. Кращу. Тобто, якщо ми сьогодні візьмемо до уваги Тернопільський район, так в межах 3, так, оцей весь кут. Оця вся територія. Вона фактично, тут є села, є населені пункти, там більше 30, які мають до центру Тернополя більше 100 кілометрів. 100 і більше. 80, 90, 100. По адмініструванню йдеться мова про плече 50-60, не більше. Тобто це би мало бути плече сполучення, яке б людям було комфортно для цього. Тому і йшлось про 4. І відповідний центр економічного впливу. Це, а що це означає? Це означає збільшення потужності в області. Тому йшлося про 4. Але 3 пропонували відповідні експерти щодо зменшення державних витрат. У стабільно важкому стані перебуває старша лікарка екстреної медичної допомоги Тернопільської станції швидкої номер 1, у якої лабораторно підтвердили коронавірус. Про це повідомив директор лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, жінку лікують у цьому медзакладі з п'ятниці. До апарату штучної вентиляції легень, каже Ярослав Чайківський, її не підключали. На цих кадрах ви бачите станцію швидкої допомоги номер 1, що на вулиці Гріпіна, 11. Там виявили спалах коронавірусу, захворіло 18 осіб. На самоізоляції зараз 80 працівників. Про це повідомив генеральний директор Центру екстреної медичної допомоги Михайло Джус. За його словами, станцію закрили на карантин. Працює лише одна диспетчерська у закритому режимі. Там є 7 працівників, які приймають виклики з усієї області. Їм уже зробили тести на коронавірус і вони виявилися негативними. Бригада медиків звідти не виїжджають. На виклики їдуть бригади з двох інших тернопільських станцій швидкої. Це номер 2 та 3, що на вулицях Шпитальна і Київська, каже Михайло Джуз. За його словами, бригад зараз вистачає. Усім 160 працівникам станції номер 1 роблять ПЛР-тести. Результати будуть відомі завтра. Такий спалах коронавірусу є якраз ОДС, тобто в диспетчерській службі. Якраз заступник, який відповідає за ОДС, 3 старших лікарі, які працювали диспетчерські, і самі диспетчера. Але ми розцінюємо це як побутовий, тобто нема спалаху на виїзних бригадах. З тих, які захворіли, тільки один старший лікар, яка перша захворіла, то вона є перше джерело. Михайло Джус розповів, приміщення станції швидкої номер 1 продезінфікували, щогодини там проводять вологе прибирання. З його словами, всього на станціях швидкої допомоги в області працює майже 1400 осіб. В Тернополі на 3 станціях є 450 працівників.
В області вже одужали майже 79% жителів, які хворіли на COVID-19. Це 948 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу в області виявили 20 нових випадків коронавірусної інфекції. Захворіли по 8 людей у Кременецькому районі і в Тернополі. І по 2 випадки зареєстрували у Чортківському і Тернопільському районах. Летальних випадків за минулу добу в області не було, каже Володимир Паничев. За його словами, загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1200 осіб. Померли через ускладнення від коронавірусу 26 людей, каже Володимир Паничев. Найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували у Кременецькому районі. Це 405. 264 людини там вже одужали. І найменше випадків COVID-19 на Тернопільщині було зареєстровано у Бережанському та Зборівському районах. По 3 людей на сьогодні усі вони здорові, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 24 823 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 10 440 пацієнтів вже одужали, померли 735 людей. Найбільше випадків COVID-19 виявили у Чернівецькій області – 3442. Тернопільщина сьогодні на 8-му місці – 1200 випадків, і найменше у Луганській області – 49 випадків. Це дані з підконтрольної Україні території. Після майже тримісячної перерви у Тернопільському драматичному театрі імені Тараса Шевченка відновили репетиції. Сьогодні на малій сцені відбулася перша репетиція вистави «46 моментів щастя». На ній були присутні двоє акторів, як це було, Анжела Шова бачила. Це репетиція сцени із вистави «46 моментів щастя» за твором українського драматурга Анатолія Крима. У ній задіяні дві актриси – Ярослава Мосійчук у ролі Баби Даші та Оксана Яцишин. Грає хлопчика Левка. Репетицію проводить головний режисер театру Олег Мосійчук. Ой, хто до мене прийшов? Я зараз. Ти був вдома? Ба. Що? Дай 20 копійок. Ніякого морозива. Виріжуть гланди, тоді їж скільки завгодно. За словами Олега Мосійчука, виставу мали здати у березні, але з 12 березня театр на карантині. Він розповів, як відновлюють репетиції в умовах послабленого карантину. Ми просто розписуємо поепізодно. Ми не можемо, скажімо, сьогодні взяти на тій же території, чи навіть на великій сцені, щоб прийшла велика кількість людей. Ми ж не можемо себе на небезпеку наражати. Тому дійсно ми беремо ті сцени, де працює 2 актори, 3 актори, максимум, ось в мене на малій сцені 4. Ми робимо окремі якісь певні сцени, а тоді, напевно, десь вже в кінці червня, в липні місяці і в серпні будемо долучати всі компоненти, весь творчий склад, масові сцени. Коли ми починаємо працю, у нас теж такі дуетні. Спочатку ми розробляємо ролі, знаєте, не весь колектив збирається, а якраз дуетні, якраз маленьким колективом, а потім ми вливаємо все більше і більше. Це така специфіка, тому це для нас не є проблемою. Єдине, що вистава вже була готова до випуску, і ми вже підключали світло, музику, все вже було готове. І тому тепер ми починаємо якби спочатку. Виставу «46 моментів щастя» планують показати у вересні під час відкриття театрального сезону, повідомив директор театру Борис Репка. Зараз, каже, у театрі ремонт. Реконструюють велику сцену, фойє театру, закулісну частину, коридори, гримерки. На це кошти виділені не було, це не бюджетні, це наші особисті гроші, які ми самі для себе заробили. Це біля 200 тисяч саме фоє і коридори. Отак. Це про сцену я не говорю, тому що ми ще це буде підраховуватись пізніше. За період карантину Тернопільський драматичний театр імені Тараса Шевченка зазнав фінансових збитків, розповів Борис Репка. Ну, про втрати наші, уявіть собі, що ми втрати треба рахувати від березня і аж до вересня, це півроку. Ну, це більше мільйона. Це, уявіть собі, що це ті гроші, які би ми мали заробити, ми їх втратимо. Я не вірю в те, що ми зможемо з вересня місяця і до кінця року це надолужити. Наша особлива мета буде набрати оцю кількість вистав, яку ми не змогли зробити. Для нового театрального сезону Тернопільський драматичний театр імені Тараса Шевченка готує 4 вистави. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Тернополянки Ольга Звенигородська та Марина Ярмурська на велосипедах їздять до Європи. Відвідали 6 країн, кажуть, цього року готуються до велоподорожі в Іспанію та скандинавські країни. У Міжнародний день велосипеда наша кореспондентка Марія Котенко поспілкувалася із веломандрівницями, щоб дізнатися, чому обрали для себе такий вид транспорту та які його переваги. Так велосипедистки вітаються при зустрічі у парку Шевченка. Сюди приїхали, щоб покататись перед роботою. Ольга Звенигородська почала їздити на велосипеді 11 років тому. Я працювала СКП «Ритуальна служба», там велика територія, доглядала за такими об'єктами. І щоб пересуватися по цвинтарю, треба було б якось ногами трошки задовго. І я, відповідно, сіла на ровері, мені було якось мобільніше, краще, а потім і пішло, називається. Як мій чоловік каже, моєї жінки, каже, два хобі. Це робота, тому що на цвинтарі ніхто б не працював, і велосипед. Велосипедиста немає поганої погоди, він завжди виходить з положення. Дощ то дощ, і поїхали, або тільки дороги були хороші. З 2014 року Ольга Звенигородська разом із друзями їздить до Європи на велосипеді. За її словами, кілька разів була у Польщі, Литві, Італії. В Грецію веломандрівку супроводжував бус. Це настільки економно і дешево, що в Грецію нам обійшлося, ми 18 днів каталися, то нам обійшлося кожному, у нас 8 чоловік їхало, 100 євро і 1000 гривень. Кожну поїздку стараємося вже трошки її облегшити, в задоволення якось отримати. Зараз це благо, це можна зробити з допомогою інтернету, знайти дороги, не треба знати мови, ніяких віз не треба, ти їдеш і просто отримуєш задоволення. Фітнес-тренерка Марина Ярмурська – велосипедистка із 5-річним стажем. Перша закордонна поїздка була в Польщу, каже жінка. Ми їздили 2 тижні зранку до вечора кожного дня на велосипеді. І я приїхала додому, сказала, що я на велосипед більше не хочу дивитися і взагалі на ньому не буду їздити, і не хочу взагалі його бачити. Але відіспалася, відпочила і потім на другий, десь може через 2 тижні, почала знову їздити. Велосипед Марини Ярмурської важить близько 10 кілограмів. На ньому проїхала майже 10 тисяч кілометрів. Може, це для когось і замало, може, забагато, але для мене це є досягнення. І я цим пишаюся, тому що все-таки 10 тисяч кілометрів проїхати на ровері – це є теж круто. Марина Ярмурська розповідає, чому обрала мандрівки на велосипеді, а не автомобілем. Він дуже зручний, можна проїхати де хочеш, не треба переживати за парковки, можна затори минати. Це, по-перше, екологічно чистий вигляд від транспорту, не засоряє окружаюче середовище. Дуже зручний, можна поставити собі на плече, можна перейти де-небудь, в незалежності. Машина може туди не заїхати, куди можна проїхати велосипедом. Це дуже швидкий і економний транспорт. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.